Для всіх, хто не до нас приєднався, тільки що повідомляю вам, що за декілька хвилин ми будемо транслювати пряме включення, на якому буде показано приїзд Закарпаття на Євромайдан. Я зроблю повідомлення. Зараз я відключаю трансляцію з Майдану і ми перемикаємося на пряму трансляцію, в якій буде вам показано приїзд людей на Євромайдан. Все, чекайте. Якщо можливо, перерва 1-2 хвилини.